13 жнівня з 9 до 12 годин пройдуть традиційні прямі телефонні лінії з представниками влади регіону та Могилівським облвиконкомі на питання, зв'язане з розвитком промисловості, паливно-енергетичного комплексу, а так само наукової діяльності і інтелектуальної власності, каже намісник старшини Дмитрий Харитончик. По цих питаннях можна буде звернутися по телефону Могилєві 50 18 69. В цей ж день пряму телефонну лінію проведе старшиня Могилівського городського совету депутату Сергій Іванов. І він буде приймати телефонування по городським номерам 25 84 42. У Бобруйську пряму телефонну лінію по номеру 58 05 80 проведе старшиня Бобруйського городського совету депутату Михайло Жолодов.